і родина, і менеджер Шумахера намагалися не давати спекулювати на цю тему, але останнім часом виникали дуже неприємні епізоди, що люди намагалися потрапити до лікарні, називаючи себе батьком або родичами Шумахера. Просто хочуть отримати фотографію, продати її, звісно. Тому не хотілося б зараз спекулювати на цю тему, але є офіційна інформація від менеджера, що тиждень тому у Шумахера з'явилося, не тільки він прийшов до тями, почав приходити до тями, але і виникли прояви свідомості. Це головне, тому що після такої травми, яка у нього була, і кому, в якій він пролежав 2 місяці, люди можуть приходити до свідомості, але, точніше, можуть приходити до тями, але свідомість не завжди проявляється. І це вже означає вегетативний стан. Є надія, що цього не буде з Шумахером. І саме тому залишається просто, ну, кому що, кому надіятись, кому молитися. Ще одне нагадування усім нам, що ми люди смертні і ніколи не застрахуєшся. Здавалося, людина займалася найбільш небезпечним видом автоспорту у світі. Це людина каталася на 2 колесах, на лижах з величезною швидкістю. І саме ось тут, коли ти займаєшся своїм хобі, тебе спіткала така велика неприємність. Це ще одне нагадування, я думаю, всім нам, що треба цінувати своє власне життя і життя своїх близьких, тому що ніколи не знаєш, що може статися на наступний момент. Але я, безумовно, бажаю Михайлу Шумахеру одужання і хотілося побачити його свідомим, і щоб він повернувся, ну, хоча б до якогось свого нормального фізичного стану.